Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коропко. Сьогодні будемо говорити про те, що завершується в нас вже курортний сезон. Ну, насправді, ми вже всі побачили, що літо якось завершилося дуже швидко, так стало так досить прохолодно. Хоча ми ще очікуємо продовження нашого, якби такого курортного і оксамитового сезону. Але це якщо говорити про одеситів. Нам пощастило жити тут, тож ми будемо там за теплою погодою дивитися ще там, ну можливо, там місяць жити в такому ось при такій температурі і з таким сонечком. А туристи, які були у нас вже гості, вже, мабуть, там 99% поїхали з Одеси. І я розумію, що оцей період і цей курортний сезон був таким, знаєте, на мій погляд, більш напруженим, ніж минулий. Ну, в минулому був карантин, тож до нас мало хто приїздив, там позаминулі теж були не такі насичені, а оцей, на мій погляд, курортний сезон був дуже складним. В тому плані, що було дуже багато людей, які приїздили саме до Одеси. З усіх куточків України, не лише України. І тому мені здається, що поліцейським було дуже важко працювати цим літом. Про це будемо питати Олександра Гостіщева, начальника управління патрульної поліції в Одеській області. Я вітаю вас, Олександре. Вітаю. Важко чи не важко? Чи як завжди? Нормально. Тобто гостей було багато, але, ну, по-перше, ви, мабуть, були готові до такої кількості гостей. Так, так? Ну, ми були в підсиленому режимі, звичайно, але не було якихось таких викликів, з якими патрульні не могли впоратися. Тому навіть я можу сказати, що цей сезон був, він пройшов в одному ритмі. Без будь-яких там без хвиль якихось, без, так? Да. Тобто рівно, просто да, рівномірно. Все, люди приїжджали, відпочивали, уїжджали. Все отак. От. Ну, якщо насправді минулого року ми пам'ятаємо, що там в серпні у нас почалися черги на Хаджибеївському мосту, там 10-кілометрові, то ми бачимо, що люди їхали звідусіль, коли тільки могли. Тобто були такі якісь виривалися на кілька днів. Були там, такі якісь яскраві моменти, які, ну, туристичний сезон в Одесі. А цього року це міст зроблений, корок нема, звичайна робота. Да, трошки більше викликів. І більше викликів через те, що люди багато вживають алкоголю, через те, що вони зі своєї неуважності стаються дрібні ДТП. Все. А так, це звичайна робота. Те, що вони відпочивають і розслабляються настільки, що роблять проблеми вам, так, і нам, мабуть, ну, якось так. Всі розуміють, що відпустка – це є відпустка. Насправді, бачила теж, от мені здавалося, там, коли йдеш по місту, ти розумієш, що просто вся Україна тут. Ну, це таке, знаєте, можливо, перебільшене, але насправді дуже багато було гостей, дуже багато було туристів цього року, бо, мабуть, просто скучили за Одесою, скучили за морем, і цього року дозволили, і вони всі приїхали. Отже, сказати, що прям це було так напружено для вас цього року, то не можна. Да? Ви просто готові були чи поралися своїми, чи, як завжди, були залучені ще поліцейські з інших міст України. Ну, як це курортний були сезон залучені, буває. Залучали кого, звідки? Да. З чотирьох областей до нас приїжджало підсилення, але вони займалися більш тим, що забезпечили роботу на вагових комплексах, а в самому місті працювало управління в Одеській управлінні. Справлялися наші, так. А через те, що у нас через швидкий ремонт доріг, збільшення, цього року всі бачать, що дуже великий врожай зернових, до Одеського регіону хлинуло в порти з усієї України, їхали всі і було прийнято рішення про збільшення кількості вагових комплексів. А, ну, патрульна поліція – це основний, скажімо так, основний орган в національній поліції, який контролює разом з Укртрансбезпекою зважування на дорогах. Тому нам треба було і попросили підкріплення. До нас приїхали хлопці, попрацювали, хтось працювали, відпочивали. Ну,
Ну, з зерном, я так розумію, що ще якийсь час це буде продовжуватися. Так, там у серпні сама намагалася попасти до Южного і не попала, якщо чесно, тому що стали просто величезну пробку. Я зрозуміла, що далі їхати не можна, тому що справді дуже багато великих машин, які приїхали із зерном, і певно, що стоять у черзі, і стоять, мабуть, ще якийсь час певний. Ну, скільки це там вересень, це ще, мабуть, так? Так, ще вересень, збирають врожай. Це все буде ще продовжуватися. Так. Бачила теж на власні очі, що велопатрулі працюють, ну, тобто працюють справді, і є мотопатрулі. Так? Є мотопатрулі. Як зарекомендували себе і вело, і мотопатрулі цим літом? Ну, я знаю, що це не ноу-хау цього літа, але все ж таки це, ну, така відносно нова, новий такий різновид поліцейської діяльності. Велопатрулі з'явилися ж минулого року, у нас виїхали на вулиці, а мотопатруль виїхав цього року. І що вело, що мотопатрулі показують свою дуже високу ефективність роботи. Там, де не може працювати автопатруль. Мотопатруль у нас понаводив порядок з будь-якими двоколесними транспортними засобами. Дуже багато виявляли людей, які взагалі не мають права керувати транспортними засобами. Дуже багато виявляли людей, які в стані алкогольного сп'яніння їздили на мотоциклах, на мопедах, ну, на всьому. І, мабуть, і самокати теж, так? Ну, самокати чи менше? Самокати – це більш до велопатруля вони відносились. А мотопатруль вже... Плюс вони працювали з автомобілістами зі своєї сторони, коли автомобілісти порушують права мотоциклістів як учасників дорожнього руху. На жаль, у нас з цим дуже велика проблема, тому що водії машин не зважають на мотоцикли. І якщо навіть мотоцикл нормально рухається в потоці, водії у нас не дивляться праворуч, ліворуч, коли дійснюють якісь маневри, і вони починають заважають мотоциклістам, які нормально рухаються. Ну, а з цим, з виїздом мотопатруля, трохи ми почали прививати культуру водіння, да, що одним, що іншим, поведінки на дорогах, дуже багато повилучали мототранспорту, який знаходився в розшуку по Інтерполу, його дуже багато на цього року було вилучено. Я знаю, що багатьох автомобілістів і ті, хто на мопедах, і на мотоциклах, і на велосипедах просто дратують. Ну, це з одного боку. Так, з іншого боку, я розумію, що це неправильно, тому що, так як ви вірно кажете, і мотоцикли, і мопеди, ну, такі ж рівноправні учасники дорожнього руху. Так, якщо говорити про велосипеди, то у цьому році, мабуть, щастить велосипедистам, тому що потихеньку, але все ж таки будують велодоріжки. Нехай вони там не єднають Таїрова і Котовського поки що, так, але якісь такі відрізки дороги вже можна проїхати, і проїхати досить безпечно. Мабуть, ви це теж помітили, так? Звичайно. На магістралях велосипедистів менше. Ми ж погоджуємо ці всі схеми організації дорожнього руху. Так, я розумію. На даний час велоінфраструктура, велодоріжки – це велоінфраструктура, вона буде тільки розвиватися. І всі бачать цього року, скажімо так, дуже великий ривок вперед по нанесенню велодоріжок на проїзні частини. Але у нас з'явилася відразу інша проблема, з якою починає працювати наш мотопатруль. Почав, ну, і працює. Це коли мотоциклісти і мопедісти їдуть, вискакують на велодоріжки і починають об'їжджати весь транспорт для того, щоб проїхати, незважаючи потім на тих, хто їде на велосипедах. Тобто вона проблема така... А це ж те порушення, так? Теж порушення, звичайно. Правил дорожнього руху. Звичайно, вони не мають права користуватися цією велодоріжкою. Тобто велодоріжка лише для велосипедистів, так, все, так. І більш ні для кого, і навіть не для пішоходів, так? А коли навіть пішоходи займають велодоріжку, їх можуть штрафувати? Що з ними треба робити, щоб вони не йшли, не виходили? Ну, у нас зараз
Дуже мало велодоріжок, які знаходяться на тротуарах. Угу. Це більше вони більше знаходяться частина, на проїжджій частині угу. біля узбіч. Угу. Але є велодоріжки, які знаходяться на тротуарах. Ну, Краснова, і, наприклад. Так, там просто дуже, тротуар 100%. Так, вона дуже довга, там ця велодоріжка. Угу. Але я бачу, що ну, пішоходи дотримуються своєї сторони. Як вони можуть рухатися, велосипедисти рухаються по своїй. Ну, тобто вчаться, потихеньку вчаться. Але ну, це все це потрібен час. У нас не може бути так, що до цього нічого не було. І тут, прокинулися от, і все так, да, як намалювали треба. Намалювали велодоріжки, нанесли на дорогу, і всі вдруг стали їздити так, як треба. Паркуються, дуже багато машин ми забираємо з велодоріжок, евакуюємо, тому що вони перегороджують. Ну, за що того вони звикли паркуватися, тут з'явилась велодоріжка. Угу. Паркуватися на неї забороняється, тому що це смуга руху, угу. і вони перегороджують рух іншому транспортному засобу. Угу. Дуже багато таких машин, водії скаржаться. Ще не звикли, да. Да? Ще не звикли, ще так, як їм зручно, так вони і стали. Так, так. Але треба... привчаємо. Ну, це потроху. Все культура, це все культура, це треба розмовляти. Поліція діалогу, так? Треба ну, говорити, так. говорити, вчити, ну, розказувати. На жаль, у нас діалог інколи не призводить до бажаного результату і приходиться людей штрафувати, притягати угу. до відповідальності. Іншим чином, да. так, розмовляти іншим чином. Минулого разу, коли ми з вами бачилися у цій студії, ми говорили про дуже величезну проблему – це самокати. Це угу. просто от, там тренд цього літа, да, їх з'явилося багато, всі почали, хоча, на мій погляд, зараз якось трошки ця мода ну, вже не така просто там актуальна, але все ж таки самокатів багато, і знаю, що збиралися і ви в тому рахунку, так, і міська влада, і щось там вирішували, і хоча б сказали про те, що самокати не будуть так ганяти, тобто є швидкість певна, так? Тобто до чогось прийшли. Що зараз? Чи знову ж таки говорили ми про те, що треба виховувати і тих, хто бере самокат, тому що та сама траса здоров'я і буквально недавно, да, випадок там нещасний, дуже да. дівчина травмована була дуже серйозно насправді, і це не поодинокий випадок, були і інші, і ті самі, які за кермом самокату збивали пішоходів, отже, такі ситуації теж трапляються і траплялися. Чи трошки прийшло все до ладу от з часом? Насправді до ладу все прийшло, тому що, ну, як ми розмовляли тоді, коли зменшили швидкість руху в окремих зонах, ці, скажімо так, ДТП з самокатами, вони дуже зменшилися. Якщо раніше ми там бачили кожен день ДТП, ДТП, хтось вдарився, хтось розбився, зараз вони рідкі, але треба розуміти в тому, що навіть коли введуть обмеження, ми сподіваємося, що зараз вже почалось сесійні засідання Верховної Ради і приймуть закони по електротранспорту, по електросамокатах, введуть зміни до адміністративного кодексу, але вони будуть ДТП. По машинах у нас є дуже багато обмежень, але ДТП є. Законів, але ДТП є, так. Це все, як я завжди кажу, це все відповідальність людини, яка керує даним транспортним засобом. Все. І її самосвідомість, як вона буде, і її культура відношення до інших людей, які рухаються разом з нею. Або вони їдуть на велосипеді, на тому ж самокаті, або на моноколесі він хтось їде. І вже по місту, до речі, я бачу, що багато людей їздить в шоломах. Так, їздять так. Якщо раніше на моноколесах люди їздили без будь-якого захисту, зараз вони їздять в захисті. Ну, я вчора і навіть велосипедистів да, теж стало більше да. в шоломах, тут я згодна з вами. Культура, скажімо так, водіння, це все стає водіння і в культура водіння нормальна, стає модною. От в чому питання. Ну, будемо сподіватися, що вона стає модною. Так. Я все розумію, на все потрібен час просто. Не все так швидко, так і треба працювати. Працювати так, як і з дітьми. Так? Дітей, до речі, стало більше на вулицях, на проїжджій частині, тому що пішли до школи наразі. Так? І я знаю, що ви
постійно працюєте, буваєте в школах, спілкуєтеся з дітьми, спілкуєтеся із батьками, з вчителями. Чи вже пішли поліцейські до школи? Звичайно. Ще з 1 вересня поліцейські... 1 вересня почалося з того, що поліцейські чергували біля деяких шкіл, в яких у нас найбільший трафік транспорту. Вони дивилися за тим, як переходять школярі до... Йдуть до школи через пішохідні переходи, ну, за дорогою. І так само 1 вересня почали працювати шкільні офіцери поліції саме в школах. Проводити навчання, проводити роз'яснювальну роботу, нагадувати дітям, як потрібно переходити дорогу, чим вони мають користуватися, як вони повинні рухатися вночі, що у них повинні бути світовідбиваючі елементи. Це все... Забули за літо про це, так. Да, хлопці і дівчата наші, вони почали заново з цим працювати. За літо у нас з'явилося багато інструментів нових, яким, які дозволяють поліцейським офіцерам давати дітям більш доступніше пояснювати, як це правильно це все робити. А чи багато таких от шкільних офіцерів поліції, і чи у всіх школах вони працюють? Я просто знаю, що не чи це якось періодично? От, ну, ні, чи... у нас є відділ шкільних офіцерів поліції. Ясно, що ми не можемо знаходитись в кожній школі, ну, так, але вони працюють по графіку і намагаються охопити максимальну кількість шкіл, які знаходяться в Одесі, місті Ізмаїлі, наближених районах до Одеси. Їздять в дитячі будинки, там, де, ну, де ми можемо доїхати, але ми максимально, наші шкільні офіцери поліції, вони максимально роблять графік для того, щоб посетити як можна більше дітей. Ну, хоча б раз у кожній школі побувайте за рік, я розумію, звичайно, що не спочатку, да, а за рік. Хоча б одного, один раз у кожній школі, більше 100 шкіл всього, да, у нас в Одесі, так? Буває. Тобто, звичайно, хватає, так, вистачає. Навіть більше кількість разів бувають. Тому що дітям, ну, ви ж розумієте, що дітям треба повторювати. Тобто, якщо ви дорослим водіям повторюєте, то що говорити про дітей? Дітям там вже є ще, крім шкіл, є ще дитячі садочки, які в старших групах так само проводяться навчання. Ну, готують до дорослого. Ну, садочки хоча б батьки 100% приводять і забирають, так? Хоча всі розуміють, що там через рік-два вони теж стануть першокласниками. А у школах найчастіше діти вже самостійно. І при такому трафіку, як у нас, і, до речі, біля шкіл, як ви вірно підмітили, іноді дивишся, що біля школи трафік більш напружений, ніж десь на якійсь автомагістралі. Ну... Тому що це знов-таки культура. Тут я не хочу навіть, ну, сперечатися, тому що вчити, що дитина може пройти оці 100 метрів, це треба вчити батьків вже, які підвозять просто до самої хвіртки чи двері. Наприклад, у нас є вулиця, на вулиці Жуковського школа, коли всі батьки відразу привозять дітей. І стоять у пробці. Стоять в корці, да, біля Тераспольської, по-моєму, площі вона знаходиться. Там неможливо проїхати, бо всім треба заїхати прямо в школу. Батьки вчать своїх дітей, тому що потім діти будуть копіювати модель поведінки батьків. Вважаючи, що це нормально, да, так, рахуючи, що це нормально. Ну, тут теж це така і ваша робота, і робота, мабуть, і педагогів в тому рахунку. Але насправді треба, ну, можливо, і облаштувати місце, де можна висадити дитину. Альтернативу пропонувати, да, можливо, і так. Да. І ще одне питання на сьогодні. Дуже такі великі свята випали на вашу, на період з цієї курортного сезону. Так, це і День міста ми пройшли вже, і День Незалежності пройшли, там і кілька ще там фестивалів, якихось таких досить гучних. Як справилася? Було більш-менш спокійно? Да, ми збільшили кількість, дуже багато людей. Збільшили кількість машин, автомобілів на лінії, зробили таке маленьке підкріплення в ці дні. За цей рахунок ми змогли справитися з тим напливом кількості людей, тому що на День Незалежності це, мабуть, найбільше свято, яке було по кількості людей, тому що це останні навіть були більше, ніж День міста, так? Да, звичайно. Бо
До Одеси приїхала вся Україна, тому що це останні вихідні перед 1 вересня, це останній тиждень, який можна було прогуляти, да, відпочити. Там три робочі дні, всі взяли вихідні і всі знаходилися тут. І у нас не тільки День Незалежності був, а весь тиждень, от як почалися там 22-го, по-моєму, почалися вихідні, і аж до 30 серпня це був такий напружений тиждень, коли тут було дуже багато відпочиваючих, і вони потім треба було їх максимально провести за кордони області. Красиво, для того, щоб, за межі міста. За то, щоб вони вже все повністю, всі були задоволені відпочинку. Ну, я думаю, що задоволені, я думаю, що нагулялися по Одесі, тим більше, що пішохідна зона в Одесі пропрацювала все літо, так? І багато виникає питань наразі одеситів, чи вона із літом і завершиться, чи пішохідна зона це назавжди? Пішохідна зона, наскільки я знаю, все в Одесі назавжди. Угу. Якщо, ну, якщо не буде якихось там законодавчих змін. Угу. І на наступний рік, наскільки я знаю, її будуть повністю автоматизовувати, щоб не залучати людський ресурс на її забезпечення. Угу. І це буде набагато ефективніше. Ну, не набагато ефективніше, але це буде ефективно. І, ну, ну, отже, спробували, воно пішло, тому ви вирішили. Так, спочатку всі дуже скаржилися. Дуже багато так і скаржилися, було і скептиків багато, було і питань багато, бо звикли ж під'їжджати просто, а тепер просто ходять пішки більше. А тепер всі приїжджають на таксі. Нормально, і подобається, да? Всім все подобається. Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Олександр Гостішев, начальник управління патрульної поліції в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як минув в Одесі курортний сезон. Ну, бачите, більш-менш спокійно. Ну, а далі ви все одно продовжуєте працювати. У вас нічого більш спокійного попереду немає. День відпустки. Ну, я бажаю вам успіху в будь-якому випадку. Я думаю, що зустрінемося і ще попереду оксамитовий сезон. Отже, працюйте, бо ми на вас сподіваємося. Дякую. Побачимося на першому міському. До зустрічі.